Ми на морі. Можна побачити багато відпочиваючих, але серед них більша кількість дітей. Всі ці діти відпочивають у літніх таборах, але ми хочемо зупинитися лише на одному з них. І сьогодні я, ведуча програми «Таємний агент» Катя Павлюченко, хочу приєднатися з моїми агентами до цього незвичайного табору. Начебто вода чиста і не холодна. Начебто відпочинок дітям влаштовують найкрутіші професіонали своєї справи. Дуже хочеться в це вірити, але ми це перевіримо. Звісно, навіщо витрачати гроші на дорогу апаратуру, на колонки, на мікрофони, коли можна просто слухати музику з звичайного гаджету. Ось вам і перша правда. Ось так працює звукорежисер табору «Яскрава країна». А ось наші таємні агенти. Вони влаштувалися в наш табір фізруками. А ось це наш таємний агент, який вже працює з нашим фізруком. Це фізрук табору «Яскрава країна». Звісно, навіщо проводити дітям веселі старти або ігри у морі? А зараз знайомтеся, це наші таємні агенти. Вони влаштовуються у хореографічну групу табору «Яскрава країна». Ми хочемо стати стажерами-хореографами в дитячому таборі «Яскрава країна». Ви нас візьмете? Ну, будь ласка! Будь ласка! Дівчата, ну я так, знаєте, не можу. Там прийшли, вроді, такі, на перший погляд, дуже гарні, такі витончені, так все включено, да, так маєте чим мене вразити. Але, я ж повинна подивитись, що ви вмієте. Так, все сьогодні. вміємо. Все вмієте? Так. Давайте спробуємо. Так. А ну, робіть мені кружечок, гарної розминочки. Тоді ножці стрибочками. Два. А тепер на кожний. Всі ми знаємо, що репетиції над виставами проходять в театрі, на сцені з великою кількістю персоналу. А що ми бачимо? Нас привели на баскетбольне поле. І це репетиція вистави, яку ми скоро побачимо. Невже так можна? Фух, я так уже устала. Просто взрыв мозга. Этих индивидуальных личностей так много. Но, мне кажется, уже достаточно інформації. Ну що, час підводити підсумки. Що ми маємо? Усі ці люди, хто працює у яскравій країні, дуже креативні, веселі, неординарні і сучасні. А головне, вони професіонали своєї справи. І їм можна робити все, що їм заманеться. Бо ми творчі люди. І тому ми перестаємо бути таємними агентами і будемо друзями назавжди!